А як сьогодні санкції суттєво вплинули на позиції Росії в світі? Я завжди ставлю запитання впродовж 5 років. Так, вони є стримуючим фактором в агресії Росії проти України, безумовно. І особливо на фоні анексії Криму. Тому що це, як на мене, було визначальним фактором. От саме анексія. Це було номер один питання. Мгм. Але ж це ніяк не змінило порядок денний, правда? Навпаки, навіть дивіться, є прогрес в тому, що керівництво Сполучених Штатів Америки лояльніше ставиться до Путіна і до Росії. Дав особі Трампа, але це ж президент Сполучених Штатів, це президент країни, він позиціонує країну. Тому республіканці можуть написати що завгодно. Я залишаюсь на цій позиції, і мене мало хто переконає в дієвості інших санкцій на сьогоднішній день, тому що вони не вирішують питання припинення війни і повернення Криму. Санкції цього не Но они вирішують. сдерживают агрессию Звичайно. России? Я ж про це говорю. Вони Мгм. стримують. Але наступний крок. Тому в межах існуючої парадигми відносин Сполучених Штатів Америки і Росії ми можемо продукувати, як саме як і Сполучені Штати, республіканці, демократи, будь-хто, ще купу санкцій. Але це не заважає співпрацювати і далі в окремих галузях Росії і Сполучених Штатів Америки. Ну хіба що вони в енергетичному секторі ніяк не можуть поділити Європу. Так, от не можуть поділити Європу. І це нормально, то бізнес, нічого особистого. Міждержавний бізнес, нічого особистого. Так? Але Європа працює і далі нормально з Росією. Вона інвестує в Росію, в російську економіку інвестує, будує там заводи. Все нормально, розумієте? Ніяких проблем, особливо великих, немає.